Торік Україна наростила виробництво твердого біопалива вдвічі, досягнувши показника у 2 мільйони тонн. Учасники ринку кажуть, що виробничий потенціал принаймні в 10 разів більший. Йдеться майже про 4 мільйони гектарів угідь, де такі культури могли б рости. Виробникам уряд повернув зелені тарифи, обіцяє подальше стимулювання. В ЄС заявляють про готовність купувати українське тверде паливо на тлі планів збільшити використання відновлювальних джерел майже вдвічі. Замість вугілля, нафти та газу – лушпиння та деревина. На тепер в ЄС альтернативні джерела енергії складають 15% потужностей. З них 70% – це біомаса. Виробництво сягає 100 мільйонів тонн на рік. Утім, у планах за 5 років збільшити виробництво на 40%. У Європейській асоціації біомаси заявляють, в ЄС готові імпортувати біомасу з України. Європа досі залишається залежною від імпорту енергоносіїв з нестабільних регіонів. А це може спричиняти геополітичні проблеми та витік капіталу. Адже імпорт викопних видів палива становить понад 4% ВВП ЄС. У нас вже є у планах до 2023 року збільшити використання відновлюваних джерел на 27%. У планах українських енергетиків за 5 років наростити потужність відновлюваних джерел енергії у понад 5 разів. Виробництво біомаси має зрости в усі 40 разів. Ця амбіціозна задача потребує, по самим скромним навіть оцінкам, це без модернізації сектору коммунального теплоснабжения 17 миллиардов евро. Да? Ну, понятно, что для привлечения такого объема инвестиций необходимо создать условия. Науковці кажуть, енергетичні рослини здатні стати вирішенням. Українські чорноземи не треба засівати рапсом та цукровим буряком. Енергетична верба – тополі на поготові. У цьому дослідному господарстві, що на Київщині, вже кілька років шукають альтернативні рослини. Навіть власні сорти вивели. Пропонують дешевий посадковий матеріал. 2 тонни пелет – це 1000 кубів газу. Оце така десь арифметика. Якщо брати деревину, не гранульовану, то це 1 до 3. 20 тонн з гектара в рік можна отримувати із саме верби. Плантації енергетичних культур в Україні сягають лише 4 тисячі гектарів. Потенціал принаймні у 10 разів більший. До того ж, клімат України сприяє вирощуванню енергетичних культур по всій території. Але в Україні є тенденція до стрімкого зростання. В першу чергу у нас розвивається виробництво твердого біопалива, на відміну, скажімо, від виробництва біодізелю, біетанолу, біогазу. Там є проблеми законодавчі, там є цей напрямки рухаються дуже повільно. То тверде біопаливо розвивається стрімко. В Україні стрімко розвивається виробництво пелет та брикетів. У 2013 році воно сягнуло понад 1 мільйон тонн. За підрахунками експертів, сировини в наявності майже 30 мільйонів тонн, а це еквівалент 13 мільярдів кубометрів газу. Основне виробництво твердого біопалива було орієнтовано на експорт, то на сьогодні, в порівнянні, наприклад, з минулим роком, ми вже бачимо динаміку зростання внутрішнього ринку. Фактично, вже вони зрівнялися. В цьому році, за нашими прогнозами, внутрішнє споживання та експорт твердого біопалива зрівняються. Нині держава компенсує встановлення котлів на твердому паливі. Багатоквартирним будинкам відшкодовує і енергоефективні заходи. Об'єм програми сягає 300 мільйонів гривень. Уряд сприяє виробникам альтернативної енергії. Повернули зелений тариф. Стимулюючі заходи продовжуватимуть і надалі. У нас прийнятий парламентом закон 2010-Д і знаходиться на підписанні президента. Я думаю, що є всі шанси, що він буде підписаний в скором часі. Саме головне, що зелений тариф сохранен, гарантований до 30-го року. Є прив'язка к євро. Серед нововведень уряду і створення регіональних енергетичних кластерів. Пілотні проекти стартують у Хмельницькій, Рівненській та Вінницькій областях. Ці регіони випробовують повний цикл від виробництва твердого палива до споживання послуги. Результати покаже опалювальний сезон.